8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Український військовий зазнав осколкового поранення поблизу Луганського. Йому надали медичну допомогу та евакуювали до шпиталю. Стан здоров'я бійця задовільний. На обстріл противника наші військові відкрили вогонь у відповідь. Загалом минулої доби 9 порушень режиму тиші. Втрат в об'єднаних силах немає. Неподалік Донецька на окупованій території незаконні збройні формування заглушили, а потім збили безпілотник ОБСЄ, про політ якого в організації попередили заздалегідь. Поранив перехожих і застрелився сам. У поліцію міста Олешки на Херсонщині повідомили, що двоє закривавлених молодиків біля скверу просять про допомогу. А неподалік лежить тіло пенсіонера. З'ясувалося, що двоє друзів відпочивали на лавці у сквері. До них підійшов літній чоловік із рушницею і вистрелив їм по ногах. А потім з необережності поцілив собі в стегно. Від крововтрати стрілець помер. Хлопці в лікарні. Мотиви вчинку пенсіонера з'ясовує поліція. Схватився за ногу, да, він лег на скамейку, я говорю, що ви творите, ви що вони, що, ну за що? І він підбігає, я в***а научу, і бу-бу, произошов вистріл второй. І він, я всегда вистріл. Ружьем. За фактом смерті чоловіка відкрите кримінальне провадження. З місця події вилучені обріз та інші речі, які направлені на дослідження в експертно-криміналістичний центр. Крім того, під час обшуку за місцем помешкання померлого, слідчі виявили набої, аналогічні до тих, що вилучені з місця події. Нині встановлюються всі обставини події. Минулої доби в Україні трохи більше тисячі випадків зараження коронавірусом. Одужали майже 5 тисяч пацієнтів, померли 78, ушпиталили 700 хворих. Найбільше нових інфікованих у столиці – на Київщині, Харківщині, Дніпропетровщині та Хмельниччині. На карантині в Україні почастішали випадки домашнього насильства. Як констатують правоохоронці, загострив ситуацію саме той факт, що люди стали проводити під одним дахом багато часу. Торік, порівняно з 2019-м, кількість звернень до поліції щодо насильства в родині зросла майже у півтора рази. Нині на сайті МВС доступна інтерактивна мапа з інформацією про служби, які можуть бути корисними у таких ситуаціях. Людина, яка буде користуватися цим сервісом, зможе прокласти самий оптимальний і зручний маршрут і до тих служб допомоги, які наразі їй потрібні будуть в випадку домашнього насильства, і дізнатися і про часи роботи, і контактні телефони необхідного закладу допомоги. Наступними нашими кроками і ініціативами стануть випуск окремого мобільного додатку для постраждалих від домашнього насильства. Близько 400 тисяч випадків інфікування ковідом зафіксували у світі минулої доби. Найбільше в Бразилії, Індії та Колумбії. У Європі за рівнем поширення коронавірусу лідирує Велика Британія. Країну накрила третя хвиля пандемії. Завдяки вакцинації ситуація значно краща, ніж взимку, але карантинні обмеження залишаться довше, ніж планували. Світлана Чернецька, детальніше. Жодної вечірки за півтора року. Цей нічний клуб у центрі Лондона, як і решта в країні, залишається порожнім. Уже на наступні вихідні тут планували грандіозне святкування на знак повернення до роботи. Адже уряд обіцяв скасувати усі карантинні обмеження. Однак День свободи перенесли. Шампанське не литиметься тут рікою ще щонайменше місяць. Це дуже складна ситуація для нас. Ми вкрай розчаровані. Уже очікували знову отримувати прибуток протягом цих 4 тижнів, але цього не станеться. Ми опинилися в ще більших боргах, бо ж уже повернули на роботу людей, уклали нові угоди, отримали надходження. Саме нічні клуби найбільше потерпають від рішення уряду. Один із 4 закладів не зможе пережити додатковий місяць простою. Хоча людям здається, що 4 тижні – це доволі короткий період і нічого страшного не станеться, але ці заклади вже зачинені 16 місяців, і це неймовірно важко. Багато з них опинилися на межі закриття, і цей додатковий місяць їх просто знищить. А от у лондонському Вест-Енді співи й танці у розпалі. Та й тут розчаровані останнім рішенням уряду. Театри сподівалися нарешті запрацювати на повну потужність. Однак продовження карантинних обмежень означає, що зала може бути заповнена глядачами лише наполовину.
Для нас це однозначно доказ, що навіть після 16 місяців ми ще далекі від завершення. Ситуація дуже непередбачувана і сумно, що ми знову опинилися в кризі. В уряді наполягають, що така жертва з боку розважальних закладів була необхідною, адже епідемічна ситуація в країні погіршується щодня. І краще відкласти День свободи тепер, аніж повертати країну в повний локдаун за кілька тижнів. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Сильні повені накрили Непал. Семеро людей зникли безвісти у воді. Цілі села. Люди полишають власні оселі. Для евакуації залучили гелікоптери. Рятувальники визволяють тих, хто опинився в пастці. Повінь також ударила і по сусідньому Бутану. Там змило гірський табір. Відомо ще не менше про 10 загиблих. У Лос-Анджелесі рекордна спека. Температура повітря сягнула 41 градуса. Через це люди масово повиходили на місцеві пляжі та до басейнів. Кажуть, інакше пережити спеку неможливо. Та водночас зазначають, навіть на пляжі не можуть довго сидіти через надто гарячий пісок. Так, пляж – це місце, яке допомагає впоратися зі спекою. Ви просто заходите у воду, і вам стає легше. Однак зараз дуже гарячий пісок. І взагалі скрізь надто спекотно. Через затяжні зливи ніяк не розпочнеться курортний сезон на Азовському узбережжі. Та рятувальні служби не гають часу, вдосконалюють навички порятунку людей на воді. Хто з відпочивальників завдає найбільше клопотів, знає Сергій Бордюжа. Мілке та тепле Азовське море – ідеальне місце для сімейного відпочинку. Проте і дуже підступне, кажуть рятувальники, особливо своїми східними вітрами. Це опасно для людей, які намагаються покупатися на матрасах, надувних предметах якихось. Вони відпливають метрів за 50-100 від берега, там ще тихо, а далі підхватують їх вітер і практично вони повернутися вже назад самостійно не можуть. Таких щороку рятують десятками, інколи за кілька кілометрів від берега. Ті матраси, які продаються, особливо китайського виробництва, вони не призначені для купання в морі. Це лише для того, щоб проводити час на піску на березі. Тому що такі матраси мають велику парусність, і коли несприятливі погодні умови, вітер його дуже швидко відносить у відкрите море. Подібний випадок стався кілька днів тому в Кирилівці. Віжу надувну гусь. Ну, думав, спочатку люди плавають, але коли дивився, що їх уносять все далі і далі, пішов, знайшов бінокль, дивився, два чоловіка там десь барахтаються. Треба визивати когось. Дістатися берега людям вдалося самостійно, та рятувальникам все одно довелося виходити в море. Було знайдено надувний матрас на відстані 1,5 кілометра. Людей на місці не було. Дії з порятунку людей на Азовському узбережжі відпрацьовують щороку. Цього разу масштабні навчання відбулися одразу в двох містах – Приморську та Бердянську. Тавріда 22, я Білого 1. Як чути? Прийом. За однією з версій, в біду потрапили рибалки. На надувному човні їх захопив шторм. Її просто переверне. Волна велика, волна дуже висока, виходить, волна йде не часто. Її просто переверне і все. А рибак, він в воді, в дещах, він просто не зможе виплити на берег сам. Без допомоги спасателів він на берег не повернеться. У випадках, коли на човні чи матраці все ж таки відносять у море, рятувальники радять вчасно подавати сигнал лиха. Пригнути, плить берег – це безполезне діло, тому що практично розстояння звичайно вже великі. Добре, якщо людина хоча б мог тримуватися на воді, щоб спасателі успіли підійти до нього і підняти. Доплити практично невозможно. Якщо ж горизонту вже не видно, головне радять не панікувати, берегти сили і чекати на допомогу. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запорізька область. Ну і наразі все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.